Я щаслива, що для багатьох дійсно талановитих людей саме ця сцена стає першою їхньою сценою у житті. Та більше за інших переживати, хвилюватися і хвилювати за себе мене змушували наші найменші у прямому розумінні цього слова таланти. Їхні виступи незабутні, вони зворушують, дивують і змушують усміхнутися. ТВ, зато ты увидят нас на номере. Вам страшно или грустно? Нам весело. Споешь что-нибудь? Только одну песню. Пой. Дождик, дождик, улетай. Он все улетает. Чтобы вы не волновались, чем мы можем вам помочь? Показать нас по телевизору. Обещаем. Дівчатка, ви молодці. Єдине, що хочеться зробити вам зауваження, а де ваші хлопчики? Чому ви без хлопчиків? Мальчишки, приходите. Здравствуйте, меня зовут Клименко Павло Вадимович. А это мой друг Женя Мамзин Игоревич и Александр Александрович Бердиков. В следующий раз все получится. Правда? Да. Правда? Да.